Артем, натрапив на дуже цікаву статтю, яка носить назву таку «Сучасні підлітки дорослішують по-іншому». Це в США проводилось дослідження. І цікаво, що сучасні підлітки, визначили, починають зовсім по-іншому проводити час, ніж там 10, 15, 20 років назад. Тобто вони скоріше виберуть з розваг без вікових обмежень. Це, наприклад, альпінізм або розмови про книги, ніж вжити алкоголь, там, погуляти, щось в такому плані. І почали проводити дослідження, хтось каже, що підлітки стають більш відповідальними, але факт залишається фактом, що вони змінюються. І починають вести себе по-іншому. Тобто їм стають цікавіші якісь інші речі, хоча в той же самий час є багато підлітків, які продовжують робити десь погані звички і все інше. І от цікаво, що дійсно, коли ми були підлітками, або якщо наші батьки починають згадувати, як вони були підлітками, все, здається, чомусь відрізняється. Дійсно цікаво, які сучасні тенденції в зв'язку з тим, що ми живемо в світі технологій неймовірних, в світі, який скажено розвивається, як дійсно розвиваються підлітки, як нам їх виховувати, від чого очікувати. Але знаєш, що я помічаю, мені 42 роки. Так, каже. Мій підлітковий вік був ще, скажімо, той радянський час. Та? Давно. Дуже давно вже наразі. І мене вражає, знаєш що, з іншого боку, що я часом дивлюсь на ігри підлітків на вулиці. Наприклад, ми тут, наша студія, поруч школа, так? На ігри або, скажімо, на спілкування між підлітками, коли вони один одного чимось дразнять, так, дражнять, там, чи фрази якісь. Я здивуванням, що подібно. Це те ж саме у мене було в підлітковому віці. Думав, скільки часу пройшло, епоха, часи, країни, але щось зберігається. Або повертається. Так, або повертається, так. Давай поговоримо про сучасні тенденції саме в зрощенні підлітків. Так. Вітаємо вас в програмі «Є проблеми». З вами і ведучий Сергій Антонюк та Артем Щербанюк. Нагадуємо, що в нашій програмі ми говоримо про різноманітні релігійні, соціальні, економічні, політичні та інші проблеми, але через духовну призму. І сьогодні ми запрошуємо вас разом з нами розглянути тему підлітків, а саме їхнього дорослішання, їхньої поведінки і які зміни відбуваються сьогодні в їхньому житті. Спілкуємося ми на цю тему з психологом, сімейним психотерапевтом, мамою 4 дітей Тетяною Вікторівною. Тетяно, вітаємо вас в нашій студії. Раді з вами зустрітись і поговорити на таку актуальну тему, тому що, скажімо, ми живемо, по-перше, кожен із батьків приходить до часу, коли в нього в сім'ї починається якесь коло якогось там, з тих кіл росту дітей, який називається підлітковий вік, які часто говорять, що є найскладнішим періодом життя. Принаймні, я так чув, що ніби найскладніший період життя особистості – це підлітковий вік. Напевно, в зв'язку з цим зразу ж запитання або ваш коментар щодо тої статті, яку я читав. Чи дійсно все настільки зараз змінюється по-іншому, чи може все-таки підлітки є підлітками завжди і тенденції зберігаються? На самом деле, большей частью тенденции сохраняются, появляется больше знаний о подростков. И есть один момент, который очень отличает, в том, что половое созревание детей начинается гораздо раньше. И теперь подростковый возраст считается уже от 9 до 25. На сьогоднішній вік, так, початок підліткового віку, періоду, так скажем, він починається раніше. Да. З чим це пов'язано? Часто это связывают с экологией, с питанием и с тем, что дети учатся дольше. Был даже случай, когда месячные начались у трехлетней девочки. Да, и сказали обратить внимание на питание. Потому что она, оказывается, намного ела курицы с магазина. А курицу, вы знаете, да, эстрогенами колят. Поэтому как только родители пересмотрели, то есть этот момент уже решился. Ничего себе. Да. А можно сказать, что один из факторов також більш швидшого дозрівання, так, підлітків, це, що на сьогоднішній день вони живуть в середовищі величезного об'єму інформації, який був не просто для нас фізично недоступний. Інформаційно доступніший простір стає. Так. Чи можна вважати, що також цьому швидшому дозріванню сприяє об'єм інформації, які сьогодні в підлітків набагато більший, ніж в нашому підлітковому віці. 20 років назад, навіть, умовно. Да, це впливає, тому що їм треба більше запам'ятати і більше включати
мишлення. До речі, дуже багато батьків сьогодні жаліються, що вони були більш слухняними в підлітковому віці, більш покладистими і більше довіряли своїм культурним і більше довіряли своїм батькам. В чому причина? В тому, що в них пам'ять коротка, чи все-таки можливо в тому, що сьогодні підлітки можуть розвиватися і мати інформації більш, ніж батьки, і зато вимагають до себе більш відповідного відношення, як до людей, які вже чогось досягнули, бо батьки в свій час... Так, бо раніше як було? Наприклад, якщо так сказав мій тато або дідусь, значить він знає. Чи просто старша людина. А я ще цього не знаю, значить. А сьогодні дитина може сказати, або підліток, я теж це знаю, я прочитав, я бачив, я знайшов і все. Ну, ми бачимо, що устаріла і система образування, то есть часто учитель преподає дітям то, що вони можуть, в общем, сами почитати. Особливо в області інформатиці. Ви мені нагадали, це жарт такий, ніби в першому класі вчителька каже дітям, так, каже, діти, відкладіть свої телефони, досить переписуватись, зараз відкриємо табличку алфавіту і будемо вчити букву В. От щось типу цього, так? Да. Поэтому, конечно, дети часто обесценивают тот авторитет, который им пытается донести устаревшую информацию. А подростковый возраст, он характерен тем, что у них особо развивается мозг. То есть у них есть такое понятие, как нейропластичность. Формируются новые нейронные связи. И если им не интересно, если не находится какой-то отклик, они там не будут. Як тоді, дивіться, бо я розумію, я перепрошую, я розумію, що це не є проблемою, це є викликом часу скоріше, то як тоді нам, дорослим, батькам, вчителям, педагогам, реагувати на це? От коли я розумію, що в даній сфері я не можу дати більш, ніж вони, або для цього потрібно прикласти дуже зусиль, щоб щось. Як, чим тоді взяти підлітків? Чим довіру їх викликати? Тим не менее, як ми вже говорили, діти, вони завжди діти. І не менее важно для них, щоб їх вислушували, щоб їм довіряли, щоб їх підтримували, також їх обнімали. Тобто в цьому вони залишаються дітьми. А часто взрослі батьки, вчителі вже думають, що вони вже такі взрослі, їм це вже не важливо. І вони апелюють до них як таким розумним существам. А вони ще к цьому не готові. Тому тут ми можемо навіть з позиції, що вони щось знають нове, розпрашувати їх об этом, інтересуватися. Я дуже часто це роблю зі своїми дочерьми, особливо в какие-то тенденции в музыке, я в этом не разбираюсь. Я спрашиваю, расскажи мне, что тебе интересно. Они с большим откликом рассказывают и удовольствием. Тобто ми маєте на увазі, що підлітковий вік – це якраз той вік, в якому треба вже вести не повчальний діалог, так, і не моралізаторство, так, а діалог партнерський вчитись. Чому? От в мене тому, знаєте, питання, тому що коли ми говоримо, от все-таки розуміння, чи дійсності можна сказати з точки зору вікової психології, що підлітковий вік – це такий сам найкризовіший період в житті людини. Я не знаю, можливо, хіба що з ним може порівнятися там криза старого віку, коли людина розуміє, що все життя прожите, а тепер треба готуватись до смерті. А тут навпаки, для дитини він був дитиною, да, особистість, і тут вибух, що життя відкривається, мені все по плечу, я можу все спробувати, почуття там, скажімо, самозбереження досить таке занижене, там може на ризик великий йдуть. Відповідальності ще не потрібно нести за щось. От. Чи можна сказати, от підлітковий вік, і чим саме він характеризується? Чи особливий от в цей підлітковий вік, чому підлітки є підлітками? От це вже прямо як ім'я нарицательне, але ясно, підрістки. Есть такое выражение, да, підлітки, как підлідітки. Навіть так. Да, хотя мне оно не нравится, если честно. Ну, это как шутка такая, да. Потому что я очень люблю подростков. Я вижу, насколько они интересны. И в чем их особенность? В том, что ты понимаешь, что ты уже не можешь на автомате быть авторитетом для них. То есть это такой толчок для развития родителей, для того, щоб пересматривати отношения. Як авторитет заявити. Тобто він авторитет не по статусу, не по віку, а авторитет має заробитись
Заново. То есть, и их задача подростков – научиться жить без родителей. Поэтому они отдаляются, поэтому они кажутся как будто бы такими кактусами. Угу. Но это необходимость. Они должны научиться жить так. Я перепрошу, хоча в той же самый час вони люблять понижитись. Да, в то же время потребують. Это тот кактус, который нуждается в поливе, Води. Который может расцвести, быть красивым и убрать свои колючки. И особенности подростков еще в том, что они становятся немножко циничными. Mm-hmm. То есть эта вселенная кажется, что принадлежит им, но в то же время эта вселенная никуда не годится. Ну, от примерно такого образа. Загострене почуття справедливості. Да, Відчуття реальності. Да. Що ще таке є особливістю? Є ще таке поняття, як соціальний інтелект. Вони дуже, то есть для них уже важны не так родители, как референтная группа. Угу. То есть это сверстники, это какие-то, может быть, друзья постарше. Поэтому они, для них очень важно в этот момент дружить. Даже не так влюбленность, как дружба. Угу. И здесь родителям, если говорить про нашу роль, важно не обесценить ту дружбу, которая формируется. Опять-таки расспрашивать, если ребенок отвечает, идет на диалог, поддерживать, приглашать в гости, то есть быть открытым, быть готовым к тому, что подросток может не захотеть разговаривать. Це період, знаєте, ну, бо часто так батьки сприймають, що це період, який треба просто пережити. Mm. Ніби, от, все, мої діти війшли в період підліткового віку, треба просто пережити. Перетерпіти десь. Так, перетерпіти. Mm-hmm. В дійсності, чи це треба те, щоб просто пережити, чи можна якісь, розуміючи, от, інструменти, механізми, так, от, особливості підліткового віку, для себе, скажімо, відкрити навіть своїх дітей наново, так скажемо. Звісно. З учетом того, що їх мозок особо нейропластичен, тобто вони впитують будь-який опыт, як позитивний, так і негативний. І, відповідно, наша родительська роль, вона не теряється. Ми дуже по-прежнему имеем большое влияние. Мы можем предлагать какие-то новые интересные занятия для них, можем делиться своим опытом, можем проводить много времени вместе, исследуя друг друга. То есть это время не просто надо пережить, это время надо максимально использовать. Можливо, є якісь речі, які категорично протипоказані в відношеннях з підлітками в процесі їхнього виховання. Якщо є такі, то чи могли б ви їх назвати і сказати, що цього дійсно 100% не потрібно робити? Ну, однозначно, вже треба пересмотрети позиції критики, коли ми починаємо критикувати дітей, і вони одразу уходять в оборону. Тобто, если это раньше могло сработать, сейчас уже не сработает. Авторитарности какой-то. Угу. То есть я говорю, а ты делаешь. Тут может либо ребенок закрыться, либо может просто уйти в позицию сопротивления. Не работает также отстраненность. Когда мы, делаешь, что хочешь, ты уже взрослый разберешься. Нет, здесь тоже им важно понять, что есть родители и есть поддержка. Ну і тут виявляється так, знаєте, що для батьків тут потрібно виявити дійсно високий рівень з одного боку любові, прийняття, терпіння, з іншого боку це в той же час знайти той рівень, так кажуть, баланс між тим, щоб не втручатися, і в той же час, щоб не махнути рукою і не сказати, роби, що тобі, що хочеш. Ні, то тоді виникає питання, ви зараз перечислили, а як тоді на них вплинути? Ну, якщо є речі, наприклад, виховання, от ви як мама чотирьох дітей, і тим більше вже підлітки з них, частина, я так розумію, більша. Все-таки, як тепер прикласти зусилля до правильного виховання, це раз. І другий момент, якщо ви розумієте, що завжди домовлятися не виходить, іноді потрібно сказати, що пробили. Ну, десь на автоматизмі якомусь певному. А дитина, до цього вона виносила той мусор саме з дому. Ну, наприклад, як частину своїх обов'язків. А тоді вона каже, я не хочу, я не буду. І ти розумієш, ти не переконаєш здоровим аргументом, бо зараз вони не діють. Що тоді робити? Як тут реагувати? Ну, есть, конечно, возможности всяких таких технических уловок, скажем так, в общении с детьми. То есть шантаж какой-то такой? Ну, не то чтобы шантаж, это принятие их чувств. Вот они про мусор, да? Почему я все время должен выносить этот мусор? Ну, то. Ну, мы можем говорить, я с тобой согласна, ты не должен все время выносить мусор. Есть еще там брат, сестра. Просто мне сейчас очень нужна твоя помощь. Помоги мне, пожалуйста.
Да. Ну, це раз працює, угу. А через п'ятеро. А потім, коли ти мені поможеш, ми повернемося, пересмотримо наші правила. Чому дійсно ти все время виносиш мусор? Ну, а от підлітки тут дуже пам'ятають. Він угу. повертається, чи вона, і каже, окей, угу. давай переглядати. Да, давай вместе садимся, якщо ще є діти в сім'ї, ми привлекаємо їх, і наш подросток теж з позиції авторитета, ми спрашуємо, як ти бачиш цю ситуацію? І він каже, буде виносити там Степан, мій менший брат. Смотри, ні, мені як батьків так не устраивает, потому что это тоже мой ребенок. Я хочу, чтобы все было по-разному. Давай другой вариант. Ну, то есть мы ищем. Смотрите, когда есть доверие между родителями mm-hmm. и подростками, то ну, им нет смысла идти в такое контратаку, скажем так. Ну, тут ключове, ну, мені так видалось, ключове слово – довіра да. між батьками. Mm-hmm. І от, можливо, запитання перед тим, як піти на паузу, дуже важливе, як досягнути або як побудувати цю довіру. Пропоную mm-hmm. про це поговорити після паузи. Ми повертаємось в студію програми «Є проблема» і нагадуємо вам, що сьогодні ми говоримо про підлітків, про їхнє дорослішання і особливо про те, як ми маємо будувати відносини з ними. Спілкуємося ми на цю тему з психологом, сімейним психотерапевтом, мамою 4 дітей Тетяною Літвіновою. Пані Тетяна, повертаючись до запитання, яке було перед виходом на паузу, ось ми зрозуміли, що довіра – це основний ключове. Або ключовий момент, на основі чого ми можемо мати хороші відносини, будувати їх і розвивати їх. Як досягнути цієї довіри? Ну от, я розумію, що це, напевно, потрібно працювати ще до народження заздалегідь, але коли так трапляється, що ну, не вийшло все і відносини складаються, чи можна цієї довіри досягнути? Ну, давайте по порядку, напевно, так. Можно, даже если не было хороших отношений в самом детстве, можно это доверие сформировать, но это надо больше времени, mm-hmm. потому что для этого как будто бы нет фундамента. Но все равно даже здесь, я же говорю, да, пока мы живы, пока есть дети наши, все возможно. Но на это нужно время, нужно запастись терпением. Бывает, что там год уходит, на это и два. То есть, соответственно, мы сейчас становимся в позицию родителей, мы понимаем, что то, что ребенок ведет как-то себя, там, те же истерики подростковые, как мы относились к маленькому ребенку, да, там, брали на ручки, утешали и не говорили, что ты там плохо себя ведешь, нельзя mm-hmm. так плакать. Примерно такое же должно быть отношение и к подростку. Да, мы не возьмем его на ручки, но мы можем как-то понять. Ничего, более... я могу. Ну, кто-то может, да, быть более снисходительным, потому что то, что сейчас происходит, это временно, я тебя понимаю. Ну, не обесценивать их чувства, общаться с ними, постоянно вести какие-то диалоги. Не только потому, что вот ребенок хочет поговорить, да, но и мы хотим. Вот мне сейчас хочется с тобой пообщаться. Пойдем там сходим, попьем чаю или пойдем прогуляемся. Этот момент. Второй момент, когда приходит ребенок, подросток к нам, и он хочет о чем-то важном поговорить, вот тут желательно все отложить, если есть эта возможность, да, и выслушать. Потому что этот момент единения, когда родитель и ребенок устанавливают контакт. Mm-hmm. Здесь происходит что-то важное, гораздо важнее. И еще кое-что признавать свои ошибки. Потому что мы не идеальны, родители, мы можем ошибаться, мы можем испылить, но потом прийти и сказать, знаешь, вот тут я был неправ. Это, тем самым мы подаем пример еще своим детям, что ошибки можно признавать. Ну, мы люди. Мы люди, але тут є зворотній бік. Це коли, наскільки ми даємо право на помилку своїм дітям, особливо в цьому віці. Тому що, знаєте так, ми скажемо, ну, можна, чи правильно це розуміння, що якраз з підліткового віку фактично починається ну, таке формування особистості, що пов'язане з самосвідомістю, самоаналізом. То, що в дитинстві ще цього нема. От якраз підліткового віку. І те, що ми в дитинстві, ну, скажімо, в дитячому тому віці, перед підлітковому, ми відгороджували від цього дітей, так, розуміючи, які це несе проблеми, то якби, в підлітковому віці вже ніби ми не можемо заборонити, бо є право певного ну, вибору вже у дитини з'являється, так, в самостійності формування і певне право на помилку. І от у мене тоді питання, що які є взагалі отакі ризики, от в підлітковому віці ризики, які батьки повинні розуміти, що це заборонена зона, туди в жодному випадку дитину не можна. А там, де є ще зона, де можна дозволити дитині навіть помилитись, щоб здобути досвід.
Ну, это однозначно все то, что разрушает личность и может привести к потере жизни, в том числе и духовности. Это, мы знаем всегда, все аддикции, это наркотики, алкоголь, это то, о чем с некоторыми детьми надо говорить чуть больше об этом. Особенно если у них такое окружение. Там, где окружение более-менее такое безопасное, там христианская школа, в основном церковь, то там как-то, как будто бы и нет такого интереса у детей. А если есть такое, то об этом надо говорить, фильмы показывать, слушать их мнение, что они по этому поводу думают. Нам иногда кажется, что подростки, они очень глупые и готовы пойти на риск, но очень часто они достаточно много разума проявляют в своих каких-то действиях. То есть это, я говорю сейчас про просвещение, это наша родительская роль. Про ту же компанию. Мы уважаем выбор, но мы можем поделиться своим мнением, сказать, что знаешь, я вот вижу вот это вот, и вот это. Не запрещать и говорить, а что ты думаешь по этому поводу? Да? Я вот вижу, что этот мальчик ведет себя так-то, а эта девочка, она вот дружит с тобой, потому что, скорее всего, ты просто ей выгодна. Но это мне так кажется. Я могу ошибаться, а ты как думаешь? То есть, этот діалог і призив к мнению ребенка. Тобто дитина, якраз вік це стосується здоров'я, звісно, це стосується, безумовно, життя, ті сфери, які є ризиком, і чи правильно буде, достатньо просто говорити, чи більш дієво це дітям якраз в такому віці показати наслідки. Приклади неправильних виборів тої заходження на ту територію. Ми кажемо, наприклад, дуже часто в підлітковому віці діти пробують перший раз покурити, алкоголь, легкі наркотики, статеві стосунки, так? Тобто вони хочуть, як я розумію, і по собі, підлітковий вік, це перед тобою відкривається весь світ в різноманітності, ти вже починаєш його усвідомлювати. І тобі з'являється бажання зануритись в цей світ дорослих, спробувати все, але ти не до кінця розумієш, знаєш наслідки цього всього. Це більше виглядає як я нарешті можу собі дозволити те, що батькам забороняли, тепер я можу. Втіхаря, бо я ж уже не такий контрольований. Добре показати. І тут розуміючи, що не хочеться, щоб побачили ці наслідки на власних промахах, правда? Щоб спробували це все, тому що це приведе до печального. Знаєте, такий момент, коли сім'я достатньо авторитарна, і там багато є запретів, каких-то правил, то у дітей часто таке формується, я хочу, я хочу попробувати, а я хочу, це буде мій опит, а я не стану зависимим. Тобто, здесь ще пересмотреть свій стиль, як ми, авторитарна чи авторитетна сім'я більше. Що є перед, заборони. Да. Вот, а потім кажуть, все тяжкі. І в будь-якому випадку повинні бути якісь правила сім'ї, повинні бути якісь границі. Тому що без границ теж, ребенок йде, палочка на ощуп, трогає, там свободно. Йде далі, там теж свободно, а тут раз і обрив. Тобто якісь границі ми повинні встановити, а це наша позиція, ми її озвучуємо. Я своїм дітям сказала, що ви знаєте, як я відношусь к этому, там, к наркотикам, к ранним отношениям половым. Я не могу сходить за вами и следить, что вы будете делать. И в любом случае я приму вас, куда бы вы ни пошли, кем бы вы ни стали. Но я точно не смогу исправить все те последствия, которые будут. Оцей момент, так, що одна справа – самий вчинок, а інша – усвідомлення наслідків. Коли ми говоримо про один з таких важливих факторів, тобто це дуже такі радикальні речі, те, що стосується шкідливих звичок, уберегти від них. Але є й позитивна сторона, це те, що я маю на увазі, що батьки хочуть дітей не просто від чогось уберегти, а щось привити хороше. І одне з цих – це є та ж сама духовне життя. І одна з найбільших проблем в підлітковому віці у батьків, це дуже часто, особливо в сім'ях віруючих, це не те, що дитина раптом почала шкідливі звички мати, а те, що дитина від того хорошого, в чому її виховували з дитинства, в церкву ходити, Біблію читати, вона раптом каже, вона добре вчиться, вона хороша дитина, все, але оці речі, вона каже, та не треба мені це все, ходили, я не хочу цього всього. От що відбуває, а батьки часто апелюють до того, що от ми ж тебе виховували, чому ти себе зараз так поводиш, ти ж це знаєш. А він каже, та що я знаю? Я нічого не знаю. Це ваше, це мені це не подобається. Але ж ти маленький був, то тебе все подобалось, а тепер не подобається. І не хочу цього. Що в цій сфері відбувається з підлітком, формування оцих факторів морального, релігійного в цьому віці?
Так как обесценивается авторитет родительский, соответственно, и обесценивается то, чему учили родители. Не все, ну, большей частью. Как будто бы все начинает переписываться заново. Угу. Новые авторитеты. И если, опять-таки, вернуться к доверию, оно было, доверие между родителями и детьми, то и те авторитеты частично, те принципы, которые мы учили, они принимаются. Некоторые нет. Некоторые, как на заморозке, проверяются. Угу. Мое, не мое. И вот здесь вот очень важный момент. Перепрошую, тут ви тільки що ключова річ зробили, тому що сказали, що дитячий вік – це завжди сприйняття, це батьківство, батьківське. Угу. І це то, що кажуть, дитяча віра, це віра батьків. Да. А тут це вік, який вже дитина приміряє моє, не моє. Самоаналізу. Так, да. Власний, чи це стає його власним, а це тільки от він має, я кажу, сам прийняти рішення. І це дуже цінно, це говорить про те, що личність здорова, вона угу. розвивається і формується, ну, собственно. Релігійна самосвідомість, да. То, що ми кажемо. Тому що моральність. Якщо дітям сказати, от ти от в цьому році повинен креститися, тому що вже тобі там 15 років, пора вже, вже скільки в церкві входиш. Послушно діти можуть це зробити, щоб понравиться батькам, щоб їх похвалили. Ну, є і такий момент. Прийняття соціальне в середовищі. Да. Ну, будет ли это полезно для ребенка, и будет ли это настоящее отношение. Есть дети, которые не готовы креститься, но они верят в Бога, они читают Библию. И очень важно родителям здесь сказать, что смотри, сейчас такой период, когда я уже то, что мог, сделал, я буду тебе дальше рассказывать, но ты строишь свои отношения с Богом сам. Угу. Теперь ты повинен стати... сам дитиною відповідальним. Да. Мені, звісно, хочеться, щоб ти крестилась, щоб ти ходила в церковь. Да, це моє бажання. Це важливо озвучити цю позицію. Але я не можу тебе заставити. Ти вибір за тобою, скажімо. Да. Ну, дивіться, все, що ви зараз розповідали, ну, про що ми говоримо, будується на тому, коли батьки стараються прикласти максимум зусиль, коли батьки ведуть себе правильно, ну, да. В умовах, так, таких є. Які, навіть якщо раніше щось було не так, бажано, щоб було так, то вони виправились. І... А якщо взяти такий момент, що батьки стомилися і вже не мають сили, ну, в силу того, що підлітки виснажили, або дітьми були, важко з ними було, батьки стомились, може, в силу інших обставин, може, криза якась прийшла, і батьки, ну, не мають сили зараз, скажімо так, виховувати дітей всі правильності. І включається якась певна апатія. Можливо, ще якісь. Що в цьому випадку робити? Я, звісно, одразу перший такий ответ – обратитися к спеціалісту. Ну, угу. Це перше, що приходить на ум, да, щоб посмотреть, угу. Де є скриті ресурси, де є проблеми, і просто немножко от в этом здвинуть ситуацію. Ну, а якщо не такої можливості, то просто зробити паузу, прийти к детям и сказать, что я сейчас, у меня сейчас нет сил. Ну, я очень устал, да, вот дать им... Потому что родитель – живой человек, сказать, что мне сейчас хочется там наорать, не знаю, уйти из дома, ну, то есть показать им, что... Ну, так, уйти из дома на півроку? Да, мне хочется даже... Підлітки так роблять, там, взяв и втік с хаты, да, с дома. Просто озвучить свои желания, что сейчас у меня вот так вот. Давайте вырешимся все разом. Да, что, вот к чему приведет это дальше? Скорее всего, к тому, что мы все разойдемся, да, ты там уйдешь учиться куда-то, и так и будет. Ну, то есть здесь как-то призвать эту взрослую часть подростка, что активізуватися. Да, і навіть це, виявляється, може на користь бути. Да. Навіть показати кризи, живого родителя, що от, я живий, я вже не можу, у мене нет сил. Знаєте, я от подумав, є момент, який заповідь, так, шануй батька і мати. Угу. І батьки, спираючись на цю заповідь, очікують її дотримання дітей в будь-якому віці. Так, навіть якщо тобі там уже дітям по 50, а батькам там по 70-80, а? Але є ж так само, можемо сказати, ну, умовно, так скажемо, дзеркальна заповідь, це Павло, коли каже, батьки, не дратуйте своїх дітей. І от мені здається, що от про те, що ми розповідаємо, це в принципі стосується будь-якого віку, але особливо підліткового, кризовий момент, що, ну, я не знаю, може 50, може менше, а може більше відсотків, що проблем з дітьми непорозумінь – це є нерозуміння батьків, що відбувається в головах цих дітей, то, що ми називаємо вікова психологія, особливо підліткова. Да. В тому числі це стосується, коли самі діти не розуміють, що підлітки, що з ними відбувається у них в головах. Mm-hmm. Так, тобто це він приходить з стадії емоцій, емоційності дитини до стадії більш інтелектуальної розмови зрілого віку. Це ще дитина.
Але це вже і зачатки дорослої людини особистості. І тут я перепрошую такий парадокс. Ми були підлітками, і ми можемо вже себе аналізувати, а вони ще дорослими не були. Так. І оце також це наша відповідальність. І от ще тут момент такий, що, як ви кажете, от для багатьох батьків це втратити той п'єдестал авторитету, який був в дитинстві, і зійти на рівень уже партнерських стосунків. Це треба мати і терпіння, і це треба перебудуватись. Але тут є, кажуть, ну, мені здається, такий дуже хороший спасительний момент, що коли ти вже в очах дітей, ти розумієш, ти вже не такий авторитет, ти вже не самий розумний, ти вже не самий мудрий і сильний, так? То ти оцей момент, що дітей познайомити з тим, хто їх ніколи не розчарує, в сенсі я маю на увазі Бога, і завжди буде для них прикладом безумовної любові, авторитету, прийняття, ідеалу, яким ти вже не є. Оце, напевно, важливий момент в вихованні, який допоможе і самим дітям в самореалізації або в самовихованні. Знаєте, Артем, тут ще такий момент. Бувають, родителі не вистачає понимания, как это сделать. И я не вижу ничего плохого в том, чтобы они обратились к какому-то наставнику. Это может быть пастор, ну, тот, который понимает, что происходит с подростком. Это может быть какой-то друг семьи. То есть найти еще того, кто может стать как бы посредником, переводчиком. И объяснить детям, что происходит с ними. І об'яснити родителям, що відбувається з їх дітьми. Дуже часто йде картина та, що там дядько чи тітка, вони дуже стають хорошими друзями. Чи дідусь, бабуся, вони стають набагато ближчими друзями з підлітком, ніж батьками. І це є та допомога, яка допоможе. Так хоч як завжди є, треба просто знайти його. Ну, відкрити очі, подивитися. Да. Так. Ну що, ми дякуємо вам за спілкування по цій темі. Ми розуміємо, що ми не вичерпали її повністю, але ми принаймні так основні такі моменти, тези визначили. І складностей, і в той же час тих речей, які допоможуть подолати ці складності. Дякую. Підсумовуючи вище сказане, ми розуміємо, що в нашому житті не все так просто, не все так легко. І особливо підлітковий вік – це особливий вік, вік нових викликів для підлітків. Тому, звертаючись до підлітків, хочеться побажати вам не тільки пробувати нове, але й бути відповідальними за те, що стається в вашому житті. А звертаючись до батьків, до старшого покоління, давайте спробувати згадати себе і зрозуміти, який це особливий вік, і постаратись бути справжніми друзями для того, щоб мати хороші відносини, і для того, щоб разом прославляти Господа. І, напевно, такий важливий момент в нашому спілкуванні із підлітками і усвідомленні підлітків самих себе, і нас, дорослих, також самих себе, це те, що, напевно, в очах Божих, в будь-якому віці, ми щось подібне до підлітків, які потребують особливої уваги, і ми самі, кажуть, ніхто нас краще не розуміє, ніж ми самі себе не розуміємо. Але Бог – це той, хто може нас зрозуміти в будь-якому віці, в будь-яких обставинах, прийняти і допомогти. Нам приємно, що ви були разом з нами в програмі «Є проблема». Хай щастить. До наступної зустрічі. З Богом.